Прибули до місця, розкладаємо триколінчату, надаємо допомогу постраждалі. Так, ну в основну драбину розкладаємо, надаємо допомогу. Так, давайте спишу свої речі. Так, ви не переживайте. Все добре. Давай, давай. Так, обертайтеся ззаду, так як я ліз. Вони перекладаєте ногу. Не переживайте. Все, нога стоїть. Другу ногу, не переживайте. Хватайте. Що? Поки не стоїте собі. Дружина. Трьох літрів не пішла. Що маленький десь пішла? Петя, Петя, стоп, Петя, рукавиця ось. Що? Подядемо. Добре. Не переживайте, все добре. Все добре. Головне заспокійтесь. Все. Тепер можете бути пожар. Візьміть, будь ласка. Візьміть сумку, будь ласка. Може це, якісь таблетки маєте випити, щоб заспокійли. Якийсь чай варить. Чекайте, як ваша фамілія? Може викликати швидку, чи не треба? Просто мені вже руки трясуться, вже все, я думаю, Андрій, може швидку викликати? Може вам швидку? Ні, тут аптека є, я маю гроші. Викажіть, якщо вам погано, ми викличемо швидку. Викличемо швидку. Я маю гроші, я маю гроші, зараз куплю щось. Скажіть, фамілія ваша як? Синяк. Тож мені все написано. Я ж Дані, тобі чи треба? Фамілія нас бачила. Інна. Інна. Геннадівна. Геннадівна. Інна Геннадівна. Якого року народження? Року народження. Ага. А у де це? Що, ми допомогу надали, жінку спустили. Дуже вам дякую. Я хлопці несу. Давай, помоги дальше.